Річні ліміти доходів для фізичних осіб-підприємців хочуть суттєво збільшити для будь-якої групи спрощеної системи оподаткування. Деталі нового законопроекту розказую в цьому відео, тому додивись до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків. Як ти вже знаєш, я є бізнес-юристом, допомагаю підприємцям будувати їхній бізнес з юридичної точки зору. Якщо тобі актуально отримувати безкоштовні консультації, підписуйся на мій YouTube-канал та читай статті в моєму блозі. Контакти для запиту за юридичними послугами є тут на відео. В цьому відео розкажу коротко по суті про законопроект, який зареєстрований в Верховній Раді щодо збільшення лімітів для фізичних осіб-підприємців, а також в кінці відео розкажу про порядок набуття чинності законами України. Це особливо актуально зараз, оскільки законопроєктів є дуже багато і не всі з них стають законами. Станом на зараз для першої групи фізичної особи-підприємця на спрощеній системі встановлений річний ліміт обороту 300 тисяч гривень. Згідно нового законопроекту, хочуть збільшити до 1 мільйона гривень в рік. Для другої групи ліміт станом на зараз є 1,5 мільйона гривень обороту в рік. Хочуть збільшити до 5 мільйонів гривень обороту в рік. Проте потрібно мати на увазі, що згідно нового законопроекту про касові апарати, і так для другої групи вже з 2021-го збільшить ліміт з 1,5 мільйона до 2,5 мільйонів гривень обороту в рік. Для третьої групи планують змінити теж оборот з 5 мільйонів до 10 мільйонів, тобто збільшити його вдвічі. Проте, звертаю вашу увагу, колись раніше для третьої групи було дозволено 20 мільйонів обороту в рік. Хочу додаткову увагу звернути, що, власне, оці обороти, про які я сказав, що зараз актуальні, що згідно нового законопроекту, вони встановлені в річному еквіваленті, тобто це ліміт порічно. По кварталах, по місяцях він не поділений. Таким чином, якщо ти зареєструєш фізичну особу підприємця в кінці року, то в тебе на оцей кінець року буде повний мільйон, і вже з першого числа наступного року, знову ж таки, твій ліміт оновиться. Якщо комусь цікаво почитати безпосередньо оригінал законопроекту, то він зареєстрований під номером 2338 у Верховній Раді. Посилання для того, щоб з ним ознайомитися, я залишу в описі під цим відео. Насправді, оці збільшення лімітів для ФОПів виглядають дуже логічно. Я за те, щоб їх прийняли. Оскільки станом на зараз, коли немає обов'язковості касових апаратів, і, відповідно, не потрібно видавати чек, то ФОПи не декларують весь готівковий прибуток, завдяки цьому залишаються в своїх лімітах. Проте з набранням чинності нового закону про РРО, про яке я вже зняв велике відео, буде складно, власне, уникати недекларування всіх доходів і залишатися в невеликих лімітах. Більше того, після набрання чинності новим законом про РРО буде дуже небезпечно не видавати клієнтам чеків, оскільки будь-який клієнт зможе скористатися своїм правом на кешбек, звернутися в контролюючі органи, поскаржитися, що відповідний підприємець не має касового апарату, не видає чеки, і отримати повернення за те, що він купив цей товар без чеку. Після вступу в законну силу закону про РРО, а це буде з 1 жовтня 2020 року, будь-який клієнт вашого бізнесу зможе пожалітися на вас про те, що він купив товар без касового чеку. Відповідно, на цій підставі він зможе отримати так званий кешбек, тобто 100% компенсувати собі вартість купленого товару за те, що він поскаржився на вас до контролюючих органів. Відповідно, не видавати касовий чек клієнту буде надзвичайно ризиково. Хочу звернути додаткову увагу, що цей законопроект по збільшення лімітів для ФОП поки що законопроект і він не має законної сили. Для того, щоб він набув законної сили, потрібно, щоб за нього в Верховній Раді проголосували в першому читанні, в другому читанні підписав президент і його офіційно опублікували. Тільки після цього цей законопроект набуде своєї сили і стане законом, відповідно, ліміти для ФОПів збільшаться. В принципі, оця процедура прийняття закону, про яку я розказав, вона актуальна для будь-якого законопроекту. І зараз її вкрай важливо знати, оскільки законопроєктів гігантська куча, і потрібно розуміти, що стало законом, а що не стало законом. В коментарях під відео напиши мені, що ти думаєш про збільшення лімітів доходу для ФОПа в рік. Мені буде цікаво дізнатися. Якщо тобі потрібне юридичне обслуговування бізнесу, контактні дані для запиту є на цьому відео. Обов'язково пиши свої коментарі, я постараюсь на все відповісти. Став цьому відео лайк. Підписуйся на канал, став дзвіночок, щоб не пропустити нові круті відео для підприємців, а також поділись цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Переглянь інші відео, що є на моєму каналі, а там дуже багато цікавого, якщо ти підприємець або плануєш ним стати.